Цього разу на фронт своїм ходом їдуть 5 машин. Всього відремонтовано і відправлено близько 30. На черзі приблизно стільки ж. Ремонт каждой машины обходится в среднем около 20 тысяч, это так мелкий ремонт, а если двигатель, коробка передач и так далее, то это кратно уже много, дороже. Поэтому нужны деньги. Война – не дорогое удовольствие. Працівники Сумоліфту жартома називають своє підприємство «БРДМ-ліфт». До роботи з ремонту броньовиків залучають не тільки працюючих, а й ветеранів-пенсіонерів. Поруч з виробничими цехами – гуманітарна допомога, яку кожного разу відправляють з колоною. Цього разу, крім бойових одиниць, на фронт їде житловий модуль. У нас є свій електроцех, у нас є свій сварний цех, у нас є свій токарний цех. Все, що там потрібно вирізати, обточити, приварити, все це робиться тут на місці. І виділено приміщення на першому поверсі, де складується гуманітарна допомога. Хочеться зробити щось дійсно для того, щоб цю перемогу нашу, або цю війну закінчити і приблизити нашу перемогу. Вже дістало просто це все. Та ремонтувати техніку дедалі складніше, скажеться колишній керівник Сумоліфту, а нині учасник АТО Євген Скоробагацький. Хотілося б, звісно, задати кілька питань і меру, і підприємствам Суможитла, ібо з моменту, як ми почали тут ремонтувати техніку, на протяжении вже більше 3 місяців, іменно на цій базі, никак не можем добиться, чтобы Суможитло перечисляло деньги для этого предприятия, и на сегодня оно задолжало уже больше миллиона гривен. УКП «Суможитло» переконують, до усіх виконавців послуг підхід один. На сьогодні населення міста должно комунальному підприємству 15 541 тисячу 800 гривень, що не дозволяє своєчасно і в повному об'ємі розраховуватися за поставлені услуги перед поставщиками. Чи підтримує колектив «Сумоліфту» міська влада, покаже час. Поки ж ладнають техніку для бійців своїми силами. Ігор Стрільцов, Віталій Вірченко, Руслан Павлов, АТВ.